Всім привіт! Розберемося з тим, як створювати спіральну рампу. Робити це можна двома способами. Перший спосіб на вкладці архітектури інструмент рамп, другий на вкладці структури флор. Розглянемо варіант створення рампи інструментом флор. Перед цим ми створили плити на першому та другому поверсі. Перейдемо на план другого поверху. Продублюємо тип, надавши вірну назву та нові параметри. Змінимо товщину та матеріал. У меню модифікацій обираємо коло та створюємо два кола з радіусом 4500 мм та 6500 мм. Додаємо лінію та за допомогою інструменту Split Element розділяємо елементи. Далі за допомогою функції Trim Extend редагуємо. Натискаючи клавішу Tab, обираємо необхідні лінії. За допомогою функції Trim Extend to Corner завершуємо роботу з редагуванням геометрії. Переходимо до 3D-виду та налаштовуємо нахил. Виділивши наш елемент, обираємо функцію Modify Sub-Element, обираємо лінію, яка є краєм, який необхідно підняти, та вказуємо відмітку третього поверху. Наразі це зміщення від другого поверху і воно дорівнює 3000 мм. Зверніть увагу, що рампа, яка була створена функцією Floor, має наступну особливість. А також всі флори, які створені під ухилом. Обравши тут варіант Variable, ми можемо створити наступну фігуру. Ще одна особливість полягає в тому, що рампа, яка була змодельована структурним елементом Floor, є саме структурним елементом. Про це говорить графа у Properties, де є всі налаштування структурних елементів. Те, що вона створена саме структурним елементом, дозволяє нам працювати з аналітичною моделлю цього елемента, а також додавати армування. Для прикладу додамо його. У рамках цього курсу ми не будемо розбиратися з вами з таким інструментом, як армування. Але для того, щоб ви знали, як це взагалі відбувається, ми показуємо це у відео. Зверніть увагу, що армування було додано.